Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. 21 грудня Національне агентство з питань запобігання корупції повідомило про те, що лідер Європейської партії «Європейська солідарність», а також п'ятий президент України Петро Порошенко напередодні зустрічі з угорським прем'єром Віктором Орбаном отримав понад 37 мільйонів гривень. Згідно з декларацією Порошенка 24 листопада він отримав від Мінфіну Угорщини, тобто від Міністерства фінансів, цю суму двома траншами. Також нагадую, що за тиждень після цього лідер Європейської солідарності намагався виїхати з України, проте його не випустили. У Європейській солідарності прокоментували виплати саме Мінфіном Угорщини цих грошей. Називають інформацію, яка поступила, була надана НАЗК, маніпулятивною цю інформацію та вирваною з контексту. Кажуть, це доходи від державних та корпоративних цінних паперів, придбанням яких займається інвестиційні керуючі, найняті Петром Порошенком. Ще процитую, за останній час відповідні доходи від цих паперів були отримані з США, Великобританії, Франції, Угорщини тощо, про що відразу було повідомлено НАЗК встановленим законом способом. Про це не тільки будемо говорити з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку Євген Магда, директор Інституту світової політики. Пане Євгене, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава, пане Олексію, добрий день. Як ви зрозуміли цю ситуацію? Так, от НАЗК повідомляє про 37 мільйонів гривень, які отримав Петро Порошенко. В Європейській солідарності говорять, що це маніпулятивна інформація. В чому маніпуляція? Що це за гроші? Чи ви зрозуміли? Наскільки я розумію, не є компетенцією НАЗК, щонайменше, співставляти з графіком уявним чи реальним будь-кого з народних депутатів, коли відбуваються суттєві зміни в матеріальному стані. Правда? Ну, тобто, у нас же існує презумпція невинуватості в країні? Чи вже не існує? Якщо існує, то тоді справа НАЗК зафіксувати, ну, тобто, якби Порошенко ухилявся від того, що він вказував ці гроші, а так працює дуже цікава схема. Що уряд Орбана, ну ми ж розуміємо, що угорський уряд – це уряд Орбана, правда? Перекинув Порошенку там фактично мільйон доларів, тому що біля 37 мільйонів гривень. І він, значить, ну там далі вже були різноманітні інтерпретації, я не буду їх повторювати, тому що я надто поважаю слухачів радіо НВ для того, щоб переповідати різноманітну брехню. Але я вважаю, що тут є певні мотиви для того, щоб в такий спосіб діяти. По-перше, у нас відбувається зациклення антикорупційних органів на Офісі Президента. Це раз. По-друге, очевидно, в Офісі Президента не дуже сподобались дані КМІС, де Порошенка лише, правда, 6%, але найбільше серед усіх інших претендентів вбачають можливим прем'єром уряду національної, гіпотетичного уряду національної єдності. У всякому разі, мої колеги, які відстоюють позицію Банкової в цьому питанні, вони зазвичай, ну, як би так сказати, вважають, що уряд національної єдності взагалі не потрібен. Так, 6% у Петра Порошенка, здається, 4% у Валерія Залужного. На другому місці його поставили ті, кого опитували. Вважають, що пан Залужний, генерал Залужний може займатися от, в тому числі економікою, очолювати, коротше кажучи, цей уряд національної єдності. Так, вибачте, перебив вас. Для чистоти інформації нагадаю, що там понад 70 прізвищ різноманітних звучать, і 3/4 опитаних взагалі не розуміють, чи потрібен уряд національної єдності. Я, з вашого дозволу, скажу, що хоча, на мою думку, команда президента опирається уряду національної єдності, його створенню з ентузіазмом, вартим кращого застосування, ми до створення цього формату стрімко наближаємось. Я зразу хочу підкреслити, що я є противником того, щоб в цьому уряді працевлаштовувати будь-яких діючих парламентарів.
ну, очевидно, що раз уряд єдності, то з опозиції. Я вважаю, що в Україні є достатньо багато колишніх міністрів, колишніх прем'єрів, які могли б працювати. І різноманітні прізвища, я, якщо треба, я скажу, кого я бачу там на якихось місцях. Якщо ні, то ну це трошки пізніше. Вже на вашу... Давайте повернемося до цієї теми, бо добре. Все-таки ми бачимо так, що от ті дані, які НАЗК опублікували, так от про 37 мільйонів гривень, які отримав Петро Порошенко від Міністерства фінансів Угорщини, вони все-таки як це вписуються в більший наратив. Так, пам'ятаємо, що 1 грудня Петра Порошенка не випустили за кордон. Він мав зустрічатися з прем'єр-міністром Угорщини. Далі була така. Цікава, дивна, здається, інформація від Служби безпеки України про те, що от саме цю зустріч росіяни могли використати як ІПСО, поширювати якісь такі меседжі, які могли зашкодити Україні. Чи ви пов'язуєте ці два факти? Ну, я маю на увазі три факти. Невипуск Порошенка, заяву від СБУ і от зараз інформацію, яку опублікувало НАСК. Ні, ну те, що ці факти, вони, як намисто, намагаються нанизати на інформаційний порядок денний представники нашої влади, я не думаю, що тут це ініціатива СБУ. СБУ може в даному випадку виступати лише виконавицею, тому що Служба безпеки України, вона завжди підпорядкована так чи інакше фактично президенту. За всіх президентів тут не треба нічого шукати. Тобто за Порошенка теж СБУ обслуговувала інтереси Порошенка, коли він був президентом. Немає тут ніяких секретів. Так от, моє припущення інше. Хоча Петер Сіярто, міністр закордонних справ, сказав, що так, Порошенко планував зустрітися з Орбаном, він, як справжній дипломат, не уточнював, коли сам. На мою думку, більш вірогідним сценарієм є те, що Порошенко міг зустрітися з Дональдом Туском. Вони, в принципі, давно знайомі і підтримують, наскільки мені відомо, непогані достатньо відносини. Туск зараз став прем'єром Польщі. Ну, настільки, ну, як на мене, в українському суспільстві очікують його якихось дій, що скоро буде звучати гасло «Туск прийде, порядок наведе». Хоча я думаю, що цього не станеться. А стосовно Орбана, мене цікавить інше. Я розумію, що скажу зараз крамольну річ. А те, що Володимир Зеленський зустрічався з Віктором Орбаном в Буенос-Айресі, Росія не буде використовувати для власного ІПСО? А те, що Володимир Зеленський, як свідчить агенція Bloomberg, запросив Віктора Орбана до переговорів, і Орбан, в принципі, прийняв цю пропозицію, це Росія не буде використовувати як ІПСО? Тобто тільки діючий президент може і має на це право. Колишні президенти на подібні речі цього не мають. Я взагалі, повертаючись до уряду національної єдності, я б хотів би, щоб всі наші урядовці, які, даруйте, не втекли до Росії і є патріотами України, а у нас є такі, хто втік до Росії, правда? Той самий Янукович, там Азаров, Клюєв, інші. Вони вже давно втікачі. Тобто, щоб вони всі працювали на сьогоднішній момент в інтересах України. Можна по-різному ставитись до Порошенка, але його дипломатичний досвід достатньо значний. І ігнорувати його, ну, мені видається, це нераціональним в умовах війни, коли всі ресурси мають бути спрямовані в інтересах держави. Вибачте, я не вірю в те, що мультимільйонер Порошенко вирішив отримати $1 мільйон за те, щоб щось там просувати Орбану. Ну це просто... Пане Євгене, я все-таки маю тоді подати контекст, бо ви вже згадували двічі про те, от що розганяють, в тому числі в соцмережах. До речі, тут і політологи наближені до Офісу Президента. Процитую, що от нібито Порошенко під час запланованої в Угорщині зустрічі з Орбаном мав намір через нього передати Росії і іншим зацікавленим сторонам сигнал про готовність очолити кампанію із примушення України до миру. От саме таким чином в
певних телеграм-каналах, в певних соцмережах так трактують от отримані 37 мільйонів гривень від Міністерства фінансів Угорщини. Ми зараз не будемо повертатися до цього, і якби настільки фантастичним виглядає цей сценарій, але все-таки, а чи ви зрозуміли, а за що Міністерство фінансів Угорщини перерахувало на рахунок п'ятого президента ці гроші? Наскільки я зрозумів, це дивіденди за угорські державні цінні папери. І наскільки свідчить повідомлення Європейської солідарності, Порошенко розміщує, ну, чи від його імені гроші розміщуються в різних країнах. Це, в принципі, логічно. Ну, я не є жодним інвестором, але з того, що я мені доводилось читати, будь-який серйозний інвестор розкладає яйця в різні кошики. І чомусь, наприклад, те, що американський уряд чи американський Мінфін якусь суму перерахував теж Порошенку, наскільки я розумію, що це відбувалося протягом цього року чи минулого року, чомусь це не спричинило ідею про те, що Порошенко вирішив виступити глашатаєм американської компанії, ну, не знаю, з приводу чого. Ну так, здати Україну, там... просто поїхати до США так. І там домовитися про те, щоб Росії здати Україну і виступати як це, таран із примушення України до миру. Цього ми не почули. Я просто тут хочу наголосити. Моя позиція дуже проста. В Україні є єдиний легітимний президент. Його звуть Володимир Зеленський. І доки не пройдуть вибори, на яких буде обрано інший, буде залишатися Володимир Зеленський. І вибори під час війни, на мою думку, це і є російська ІПСО. Тому що вибори в демократичному суспільстві – це конкуренція. Конкуренція за право стати верховним головнокомандувачем, вона апріорі передбачає критику дій влади в військовій сфері. Я не можу собі уявити, щоб це було спрямовано на посилення позиції України. Тому я радий, що українська влада все-таки дійшла до того, що проводити вибори в умовах війни немає ніякої необхідності. І що куди більше нам потрібна перемога, ніж термінові вибори. Так, в якості підтвердження цього факту була відповідь президента Зеленського на прес-конференції щодо можливої корупції у його оточенні. Там він перейшов на народних депутатів, сказав, що вони не є моральним прикладом так для всіх українців, але він не може розпустити Верховну Раду, бо тоді б треба було проводити вибори, а вибори провести під час воєнного стану неможливо. Я трошечки ще хочу зупинитися на Орбані. Ви згадали от про ту таку коротку зустріч президента Зеленського з прем'єром Орбаном в Буенос-Айресі. Вчора буквально Віктор Орбан також давав, я так розумію, таку підсумкову прес-конференцію в Будапешті і сказав про те, що саме тоді в Аргентині домовилися Зеленський та Орбан провести нарешті зустріч двосторонню, щоб поговорити про надії, так було сформульовано Орбана, України на вступ до Європейського Союзу. І ми чули до того, що Орбан максимально уникав варіантів, коли він мав би сісти за один стіл з представниками, з офіційними представниками України. Бо це б означало, що якісь в нього є зобов'язання, бо це б означало, що якийсь діалог іде. І нібито Орбану це дуже-дуже невигідно. Як ви гадаєте, що змінилося? Чи зустріч дійсно буде проведена? І чого ми від цієї зустрічі можемо чекати з угорської сторони? Ну, дивіться, минулого тижня пройшло засідання Європейської Ради, яке рекомендувало почати переговори про вступ до ЄС з Україною та Молдовою. Як відомо, Віктор Орбан в найбільш відповідальний момент вирішив випити кави, чи, не знаю, поправити краватку, чи ще щось, не знаю достеменно, але він не ветував це рішення. Щоправда, він ветував рішення про виділення Україні 50 мільярдів євро, терміном на 4 роки, ну і до цього питання Європейська Рада повернеться аж 1 лютого 2024 року. Треба розуміти, що ця сума, вона не є астрономічною, попри її круглість. Тобто 12,5 мільйонів євро на рік – це для суттєво підірваної України. Все-таки, мільярдів, не мільйонів. Мільярдів, вибачте, перепрошую. Так, 12,5 мільярдів, звичайно. Це сума суттєва, але вона навряд чи спроможна вирішити всі наші питання.
Це ми маємо розуміти. Але Орбан вбачає Україну як конкурента в отриманні європейських грошей. І не забувайте, що він в своєму чардаші шантажу зумів отримати 10 мільярдів євро розморожених з 30 мільярдів, які Європейська комісія заморозила за проблеми з Угорщини з різними проявами демократії, якщо так в широкому загалі сказати. Тобто Орбан, я думаю, достатньо добре усвідомлює, як працюють в сучасному світі різні інформаційні речі, і він розуміє, що треба зараз погоджуватись на робити один, тобто крок вперед, два назад. Таке враження, що Орбан вірний ленінець. Я не знав, що я знаю, що він був свого часу соросівським стипендіатом, а от з приводу його знайомства з творами Леніна, я от, чесно кажучи, не маю достеменної інформації. Ох, ну знаєте, за віком все-таки, я думаю, що він був ознайомлений частиною Варшавського блоку, так була Угорщина. Так, я думаю, що гортав. Не повне зібрання творів, але головні програмні твори Леніна він безумовно гортав. Пане Євгене, давайте дійсно обговоримо ту тему, от я вас постійно перебував щодо цього, щодо уряду національної єдності. Ми побачили, як подібний уряд був сформований в Ізраїлі. Не факт, що ми можемо використовувати їхній досвід, зважаючи на всі особливості, так? І от ви говорили про те, що ваша думка, що там не має бути представників, ну, як це сказати, правильно діючих політичних сил, бо тоді це вже трошечки інше. Чи правильно я вас зрозумів? Так, я не вважаю, що є нагальна потреба працевлаштовувати там діючих народних депутатів. Просто коли звучить аргументація про те, що Рустем Умєров став, як представник голосу, став міністром оборони, і це вже створило уряд національної єдності, то я хочу нагадати, що кандидатуру міністра оборони і міністра закордонних справ вносить одноосібно президент України. Тобто це його особистий вибір, а не вибір парламенту. Хочу сказати, що парламенту на сьогоднішній момент ніщо не заважає ініціювати відставку Дениса Шмигаля і подальшу відставку всього уряду. Тому що під час воєнного стану Конституція не змінюється. Як приклад, хочу нагадати, що не можна змінити навіть 10 статтю Конституції, в якій написано, що державною мовою є українська, але Україна гарантує розвиток російської та інших мов національних меншин. Це теж написано. Так от, нічого не заважає, крім відсутності політичної волі. Я вважаю, що краще поганий уряд національної єдності, ніж хороша офісно-президентська республіка. Добре, розумію вашу логіку. Знову ж, в нашому ефірі навіть чули аргументи про те, що, ну, якщо подивитися на певних впливових членів Кабміну, на Юлію Свириденко, на Олександра Кубракова, то, в принципі, що це і є технократи, що це і є, ну, віддалені від політики функціонери, так, міністри. Чи з ними все-таки щось не так? Я противник того, щоб ми всіх зачісували під один гребінець. Це все одно, як ми б з вами ходили до одного перекоря і казали, я б казав, стрижи мене як Тарасова, а ви б казали, стрижи мене як Мавду. Ну, я вам скажу, що у вас не вийде стригтися, бо я знаю, що з волоссям у вас трошечки краще, ніж в мене. Вибачте. Ну, я просто про те, що ми не можемо всіх, ну, ми не можемо всіх стигматизувати і казати, що всі вони погані. Давайте визначати якийсь KPI. Я просто не бачу активності уряду і не бачу активності парламенту в контролі за урядом. У нас, здається, за час від широкомасштабного вторгнення пройшла одна чи дві години запитань до уряду. У нас все так добре? Серйозно? Парламент, я маю на увазі. За понад 600 днів лише один чи два рази парламентарії з парламентської більшості, яка, ну, тобто, з ситуації в скликанні є парламентська більшість, вона може, в принципі, викликати прем'єра в будь-який момент. Але цього не відбувається. У нас все так добре? Чи, ну, хотілося б, щоб я помилявся, але я не вірю в 5% економічного зростання. Я, не будучи економістом, а лишаючись таки гуманітарієм, я не бачу, звідки 5% економічного зростання. Ну, дійсно, ми не бачимо, скажімо так, критичних запитань до уряду, так, які є важливими, зважаючи на те, що ми знаходимося в гарячій фазі війни. Пане Євгене, я вам дуже вдячний за цю розмову. Євген Магда, директор Інституту світової політики, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.